Ostatni. No nie, za dużo. Właśnie. To za dużo. Ja już nie czytałem. Fajnie. Fajnie to fajnie. Zobaczymy ten wyjdzie. Так, а тасу яку? Таса. Який тут? Таса. У нас порція. То у нас буде 2 порції. І, мабуть, так їх було не буде збільшувати. Нехай трошки підходить. Зверху не треба мазати. Так, я мию руки і зараз це. Можна класти. Я беру яєчко звідси. А ми понесли в хату, щоб вони не підходили там тепліше. У них немає часу. Ні, я вже Виріжемо.
бути. Маленькі? Угу. Ось такі маленькі стали. Ну, то і буду розкладати м'ясо. Може оце сюди? То щось не залишилось. А то золота кулька. Мені це і взагалі клас. Я покрию на другий шар.
столики взяти. Вже хочеться щось їсти.
Стругати бараболь. Ми так більше цієї рибки додали. Так. В супермаркеті купила рибу. Оцю? Ні. А це там, де ми тоді платили, так? Так, так. Мгм. Купила в супермаркеті рибу, розморозила її, а вона так пахне неприємно. Просто вона А оці риб'ї ошметки, це типу собака таке не буде, так? Певно, ні, нагній. Угу.
немає соку. Добре. Тоді цей сіль я поставила тут зараз. Мала 3, але давайте 2. Так, це просто через те, що в мене у батьків своїх яєць багато. Я звикла всюди багато яєць. Але тут достатньо. Я от мішаю. Це ж змісно там. Як масло. Я там подивлюся, можна подивитися там. І то. Вогонь? Ну там якось мажеться там. А, ну я там підкидала. Гляньте, я підкинула не так давно. Ага, правильно. Тільки зажати. Трошки ще треба. Нерівно. Я думаю, що можна зменшити вагон. Може, все спочатку на колбасі. Ну, добре, чого ж.
Можна їсти. Так, ну Не не їсти? солодко. Треба. Мгм. Так. Гарно. Єдине, що тут, звісно, сім. Я трошки посолила, ви спробуйте. Це просто це знову не вистачає стаканів, да? Ну, булочка в порівнянні з цим супом, звісно, трошки солодкувато. Солодко. Іванка так казала, я так не взяла. Соли не дала навіть.